На теми термінологічних словників, ті, які можуть нарікати на відсутність української термінології, мусять нарікати на свій розумову відсталість. Тому що усі українські термінологічні словники у провідних галузях українці створили ще до періоду розстрільного відродження. Тобто починаючи з 1917 до 1928 року. І я думаю, що ви пам'ятаєте оцей скандал, коли батько Зеленського заявив про те, що він відмовляється приймати українськомовні роботи студентів у комп'ютерній термінології. І я тоді дуже гостро його критикувала і записала окреме відео. Тому все це, оті всі проблеми, про які я щойно почула, це проблеми від незнання людей. Якщо люди будуть над собою працювати, у них зникнуть будь-які комплекси. А на жаль, люди над собою працюють слабо.